Пані Олена сьогодні прийшла на могилу до чоловіка, який загинув у боях за Дебальцеве. Того дня, коли сім'я отримала звістку про смерть чоловіка, батька, годувальника, молодшій дитині загиблого Олександра виповнився 1 рік. А тих, хто не повернувся, що? Дякуємо їм за мир. Шкода, що Бог обрав їх. Що залишились їхні діти сиротами. Світла їм пам'ять, царство небесне. Панахиду за загиблими провело духовенство православної та греко-католицької релігійних конфесій Мукачева за участі військового капелана 128-ї гірсько-піхотної закарпатської бригади Варсонофія, єпископа Української православної церкви. На екуменічній панахиді за загиблими зібралися рідні, друзі та ті, хто стояв у боях пліч-опліч. Вони віддали найдорожче на алтар свободи нашої країни. Своє життя. Та і все. Без пафосу. Мітинг пам'яті захисників Дебальцівського плацдарму проходить вже у 4-те. Воїнів, які віддали своє життя за Україну та мирне небо для своїх близьких, вшанували хвилиною мовчання.